Ситуацію на півдні, зокрема у сусідній Одеській області, поговоримо із Сергієм Братчуком, речником оперативного штабу Одеської обласної військової адміністрації. Вітаю вас. Слава Україні, вітаю. Героям слава. Пане Сергію, як зараз почувається Одеса після ранкового ракетного удару? І як ви гадаєте, чи от цього разу рашисти розуміли, куди вони цілять? Ну, давайте на перше питання спочатку відповім. Одеса почуває себе після кожного рашистського удару так, як почуває і до того. Нормально, без паніки, звичайно, з тривогою, але розумінням того, що нам треба вистояти, і ми це зробимо. Жодних ознак паніки немає, ще раз хочу сказати. І більше того, ви знаєте, оця чорноморська лють, про яку ми дуже часто говоримо, вона в нас тільки міцніє, розуміємо, що ця гаряча страва помсти, вона все-таки має подаватися холодними руками, з холодним розумом, і ми це будемо робити з допомогою наших Збройних сил України. Що стосується сьогоднішнього ранку, то дійсно приблизно 5-й годині ворожа ракета прилетіла в складське приміщення виробничо-торгівельної компанії. Була велика пожежа, площа пожежі складала більше 1000 квадратних метрів. На щастя, немає постраждалих. Тут особливий момент, тому що під час сигналу повітряної тривоги охоронці складу вони пішли до укриття, і це врятувало їм життя. Чи говоримо ми про те, чи знали росіяни, куди вони влучатимуть? Звичайно, знали, тому що та ракета, яку було використано, за даними наших військових, це ХАС-101, та ракета, яка приблизно за технічними характеристиками схожа на ракету морського базування «Калібр», тобто достатньо високоточна, і звичайно розуміли, що я про росіян, що вона летить в складські приміщення. Що це таке? Це звичайно акт тероризму, це звичайно намагання продовжувати знищувати нашу інфраструктуру українську. Ну, в даному випадку говоримо про Одесу, і звичайно вбивати мирних громадян, щоб впливати на емоційний стан одеситів, зокрема, щоб ми тут, знаєте, якось там намагалися лапки догори підняти і дістати білий прапор. Хочу зразу заспокоїти російського агресора. У нас є синьо-жовті прапори, у кожного вдома білих прапорів немає. І мають про це пам'ятати. Тому хочу подякувати ще рятувальникам, дуже швидко всі відпрацювали. Пожежа дійсно була така, знаєте, вражаюча. З перших хвилин був на цьому місці, на цій локації. І молодці рятувальники, дійсно молодці. Хоча шкода завдана чи маленька, але про це трошки пізніше, коли буде повністю посінена ситуація. Пане Сергію, а що ви можете повідомити про 4 осіб, яких затримали біля складу, і як взагалі виникла підозра, що це можуть бути навідники? Я хочу сказати, що взагалі про ракетні удари ми не повинні забувати, що вчора на Одещину прилетіло 5 ракет, 4 з них було збито, кілька було ворожих атак і одна прилетіла в поле. Тобто інтенсивність ракетних обстрілів збільшилася, зросла, і ми розуміємо, що в цьому є і робота певних людей. Вже зранку сьогодні мав інформацію про те, що тут відключилася і наша територіальна оборона, що затримали вони спочатку 2 людей, потім ще, які з особливою зацікавленістю знімали цей прильот. Я хочу вам сказати, що, звичайно, були люди неподалік від цього об'єкту, але вели себе адекватно, нормально. Тобто я маю на увазі цивільних людей, звичайно, які спостерігали за роботою рятувальників у визначеному, звичайно, місці, але не діставали телефони, тому що всі прекрасно знають, що цього не можна робити. До речі, відпрацювали в соцмережах доволі активно в цьому плані. От цих людей затримали, перевірили їх телефони. Один з них взагалі себе вів неадекватно, за словами наших військових. Перевірили телефон, а там, знаєте, така переписка, яка, мабуть, питань не буде викликати, бо вона з номерами з території країни терориста. Я сподіваюся, що тут працюють знову наші спеціальні служби, і ця людина після проведеної оперативної роботи, вона буде покарана, якщо вона на це заслужила, а бачимо, що підстави для цього є. Яка зараз ситуація в акваторії Чорного моря? Чи посилилася загроза для українських міст? Адже ми знаємо, що ще кілька днів тому Росія вивела в море 4 з 6 своїх субмарин. І Україна за весь час війни, звісно, ми підбили 15 російських суден, катерів, кораблів. Але чи є в нас чим
на крайній випадок, в крайньому випадку підбити субмарину? Ну, тут сподіваюся, це питання до наших військових. Я сподіваюся, що вони своїм результатом мають це показати і відповісти на ваше запитання. Що стосується субмарин російських і взагалі ситуації оперативної в Чорному морі, наразі два ракетоносії є у Чорному морі. А от субмарини є, знаєте, щоб, ну так сказати, анонсувати, можливо, і ні, але є там підводний човен «Алроса», який 8 років знаходився у ремонті. Його обладнали, цей підводний човен, під калібр, під ці ракети, але, наскільки відомо, іспитів так і не провели. Дай Боже, щоб ця «Алроса» пішла разом за крейсером «Москва», і той перший запуск калібру, який з неї можливий, стане для підводного човна останнім. Це такі наші побажання. Але розуміємо, що це реалії війни, тут, знаєте, не до шапки закидання, тому уважно спостерігаємо за ситуацією у Чорному морі, бо бачимо, що калібри, вони хоч і дефіцитні доволі для Російської Федерації, але летять в наші міста. І ворог знову почав використовувати стратегічну авіацію. Власне, що ми бачимо цього разу і по Одещині, і вчора, і сьогодні. Попри небезпеку в Одесі, усе одно люди ризикують, вони купаються в морі. Цього тижня сталася чергова трагедія, підірвався чоловік на міні, наскільки я пам'ятаю. Як уникнути подібних нещасть? Ну, це дурне питання, я розумію, але повторіть, будь ласка, якщо можна. І чи є в області, бодай, один безпечний пляж? Всі безпечні пляжі будуть після перемоги і миру. Це відповідь на ваше питання. Це по-перше. По-друге, що стосується трагічного випадку, він стався вчора. Я, звичайно, можу говорити про персональну відповідальність кожної дорослої людини, яку з 24 лютого ми всі попереджаємо про те, що пляжі заміновано, проведено відповідно протикорабельні, протидесантні міновибухові заходи. Ми говоримо про російські міни, які, ну, майже кожного дня приносять такі міни до нашого берега і в області, і неподалік від міста. Але люди, бачите, як реагують. На жаль. Цей випадок трагічний. Я зразу прошу вибачення, що я згадаю про цей нюанс цього трагічного випадку. Але маю сказати, що життя, воно дуже коротке. Ця людина, царство їй небесне, вона вчора відзначала день народження. Саме вчора. І пішла купатися до моря. Травматична ампутація голови. Я не лякаю глядачів. Я хочу просто попередити і побажати всім здоров'я. Не треба ризикувати своїм життям. Я вже сьогодні бачив відео з одного пляжу Одеси, де дитина років 12, плюс-мінус, вона стоїть з табличкою «Обережно заміновано», і батьки ледве там не плескають у долоні. Тут має бути така, знаєте, пауза з мого боку. Не буде паузи. Я ще раз кажу так, як завжди кажу. Я не хочу, щоб руки, ноги та голови наших дітей і дорослих одеситів, гостей нашого міста, літали над Чорним морем. Над Чорним морем 200 мають бути лише вороги. Побережіть себе та своїх дітей. Дякую за те, що даєте таку можливість ще раз про це поговорити. Дякую, пане Сергію. Дуже важливо, щоб це, про це ще раз ви проговорили, і ви це зробили. Я дякую вам за ваш час і за нашу розмову, і, звісно, за вашу роботу. Дякую вам. Дякую. Це був Сергій Брачук, спікер оперативного штабу Одеської обласної військової адміністрації.